І аби поговорити про сьогоднішню зустріч, що вона віщує Україні, ми запросили в студію Олександра Левченко, дипломата і колишнього посла України в Хорватії, Боснії і Герцеговині. Вітаємо вас. Добрий день. Ну, ми насправді вже сьогодні говорили з експертами з приводу очікувань від продовження зустрічі політичних радників лідерів нормандського формату. Ваші очікування які? Ну, очікування які? Помірно позитивні, оптимістичні десь побачимо, тому що деякий час цих зустрічей не було. Нарешті вже вона є, да, вже сам факт вже є позитивним. Ну, враховуючи, що цієї ж зустрічі уникає хто найбільше? Росія. Чому Росія уникає? Да тому що їм то й сказати нема чого. Будь-яке покращення ситуації на Донбасі не в їх планах. А чого ж вони війська підтягнули, якщо тут іде процес нормального обговорення якихось покращень і так далі. Тому, звісно, це не зовсім в їх інтереси, але довго блокувати вони теж не можуть до безкінечності, тому що їх весь час звинувачують, тому що вони не виконують Мінські угоди, і десь вони йдуть на якісь поступки. Ну, але між тим, це невеликий, там, бачите, який обмін утримуваним особам. Уже скільки років ми не можемо до кінця цей обмін. Це ж гуманітарна проблема. Ну, Москва весь час говорить, що вона з гуманітарних проблем дала паспорти, да, все там вона готова, а як виявилось, політичних проблем, тому що заставляють громадян там голосувати на виборах іншої держави. Яке це гуманітарне питання? Це політичне. А от обмін утримання, це що не є, люди сидять уже роками в тюрмах і так далі. Чого б їх не обміняти? Але ви знаєте, що ціна життя людського в Російській Федерації нічого не варта. Це Україна все просить, вимагає, міжнародна спільнота. Ось, можливо, щось буде крок вперед. Питання, чого блокує Росія? Тому що Росія блокує виконання перших кроків. Тому що ж далі буде ще вимоги іншого, більш радикального характеру. І чого тоді з військами підходить під український кордон, взагалі не зрозуміло. От тому ось навіть на цих перших кроках ми не можемо досягти першого пункту виконання Мінських угод. Це остаточне припинення вогню. Да? Росія весь час якісь там робить речі, які підкреслюють, що ми навіть цей перший пункт ще не виконали. Ну, ви знаєте, що по Мінським угодам у нас позиція зрозуміла. Ми говоримо, що це далеко не ідеальний документ. Чому він не ідеальний? Тому що за 7 років ми не могли виконати перший пункт. Ну, явно він не ідеальний, щось там до кінця не те. З другого боку, ми розуміємо, що замість Мінська нема інших документів. І це відсутність, це своєрідний мирний план по Донбасу. Але бачите, попри от невиконання цього ключового першого пункту, все-таки складається враження, і не в одного мене, я сьогодні говорив багато з експертами, і в певних колах складається враження, що Україну намагаються дотиснути, попри невиконання цього першого пункту Росією, нам виконати свої пункти Мінських угод. І це не надто виграшна партія. Ну, ви знаєте, та, по великому рахунку, там 13 пунктів всього. І, так би мовити, примітки, де виписується цей особливий, так би мовити, особливий стан і так далі. Насправді це децентралізація, там ніяка не автономія і все це вигадки і так далі. Треба уважніше текст читати. Там дійсно більше начебто зобов'язань з української сторони. І знаєте, що мене трошки дивує? А чого ми не педалюємо пункт 10? Це єдине 100% зобов'язання російської сторони. І взагалі, от я вам розкрию секрет, цей півтора сторінковий документ, а його всі слабо знають. Що там є один пункт, на який ми щось не дуже педалюємо, а він саме головний, який вирішує взагалі ситуацію на Донбасі. Це пункт 10. Виведення всіх іноземних збройних формувань і найманців і розброєння незаконних збройних формувань. Тобто це так званий перший-другий корпус, а виведення росіян звідти. Що таке виконання пункту 10? Виконання пункту 10 – це вирішення взагалі проблеми. По суті так. По суті звідти? Так. Звичайно. 10-й пункт ми маємо ставити тараном взагалі вперед. Всього. Виконання всіх. А коли пункт 10? А пункт 10 навіть не виписано, після чого він виконується. Тому він там десь стоїть, тому не зрозуміло до кінця. Так його можна виписати, як формула Штайнмайера уточнила.
ситуацію щодо того, коли кордон переходить, нам коли проходять ці так звані місцеві вибори і так далі, ми можемо уточнити пункт 10, коли він... Коли ми уточнимо, а це нормально, що ми просимо колег, давайте уточнимо, а коли ж все-таки пункт 10 виконується? Тому що якщо він виконується, Бог знає коли, тоді ми скажемо, о, так які зобов'язання України? Так, пункт 10, Бог знає де, він має бути попереду. Так давайте пункт 10. Так що у нас маневри є. Пане Олександре, ну дивіться, бачите, от зараз в студії ви якби абсолютно простою мовою, зрозумілою всім нам і глядачам все це пояснюєте. Але, знаєте, коли слухаємо якихось політичних лідерів тої чи іншої країни, і навіть нашої теж, звичайно, вони всі говорять дипломатичною мовою, яка не надто зрозуміла. І я, насправді, знаєте, трошечки підготувався до нашої з вами зустрічі і зробив такий пул певних цитат, причому це реальні слова, які відбулися буквально там на цьому тижні, на минулому тижні. І хотів би, щоб ми з вами їх просто розібрали, якби переклали з дипломатичної мови на людську, просту і зрозумілу. От давайте, наприклад, першу, в нас вони готові. Я сподіваюся, що зараз нам їх покажуть. От вона перша, це буквально вона прозвучала 8 лютого в Києві від президента Франції Еммануеля Макрона. Давайте її послухаємо. Тобто побачимо її на екрані, я її прочитаю. Можемо ми показати її? Давай, може, просто поки зачитаємо. Добре, отже, Макрон, власне, з 8 лютого на зустрічі з Зеленським сказав, я почув, це реальна цитата, я почув від вас, що ви також готові виконувати Мінські угоди, і мені здається, ось якраз воно, так, і мені здається, це єдиний шлях, який дозволяє йти до миру. Розмита фраза. Але таким чином, мені здається, що Макрон намагається схилити нас до прийняття оцих Мінських угод. Ну, давайте ще трошки відмотаємо. Ми не встигли по Мінським угодам. Значить, в чому проблематика Мінських угод? Це своєрідний мирний план, умовно. І якщо він зникне, у нас по Донбасу нема мирного плану, і тоді оце російське все військо, воно ж може на нас насунути. У нас нема мирного плану, мені за що, нам нема за що ховатися і так далі, когось говорити і так далі. Значить, при цьому ми говоримо, що там багато складнощей, щось, певних протиріч, складно його виконувати. Це дійсно так. Це дійсно так. Це знаємо ми. Я думаю, і партнери наші це розуміють. Між тим, це єдиний поки що план, а іншого нема. Ну, умовно. Ми дали третій ядерний потенціал, а отримали Будапештський меморандум. Ну, могли б ми в 100 раз краще мати документ, але маємо от такі. І добре ж хоч такі маємо, чим взагалі б нічого не мали. Розумієте, Будапештський меморандум, добре, що він є, чим взагалі б у нас нічого не було. Там хоч якісь гарантії, але все-таки прописані. Так і Мінські угоди. Вони далеко не ідеальні. Там прописані деякі рамки. Я ж чого вам так впевнено все доповідаю, бо я пройшов 4 війни на Балканах від моменту зародження, активна фаза і поствійськовий розвиток. Я ж дуже добре розумів всіх цих мирних планах, переговорах, дуже добре. Тому головні речі в Мінську є. Як в кожному мирному плані, не тільки до нас. Це ж ви не думайте, що нам щось поставили таке, чого нема. Ну, я розумію, що його якби компілювали з багатьох. Речі там, бо в нас інколи на ефірах говорять, там ледь не це щадя, значить, там якийсь текст, який нас примушує до чогось і так далі. Ні. Ні. Там погані речі, що саме виконання дуже важко. Погано, він на швидкоруч щось зробився, чи ми щось трошки не доробили, чи партнери і так далі. Там багато речей неуточних. Ну і що? Штайнмаєр взяв, ось це прецедент в юридичній практиці, він взяв, зробив коментар в дусі Мінська до однієї статті. Що заважає нам робити коментарі, тобто пояснення, тобто текст, якісь там мазки є, а суцільна картина, от ще багато чого відсутні елементів. Ми ж можемо домалювати в духі ідеології Мінська. Ось, в принципі, це радники мають збиратися, міністри закордонних справ, ці речі можна просувати. Ну, поки що вони збираються по такій проблемі більш простій, так би мовити, обмін заручниками і так далі, а вже такі от серйозні політичні безпекові питання, там можна домальовувати, обговорювати, щоб він став цілісним, бо в тому вигляді, який він є, він дійсно його виконати майже не може, кажу майже. Майже не може. Можливо, якщо кооперативна друга сторона, Росія не кооперативна сторона, тому неможливо.
ідеологія Росії щодо Мінських угод. В принципі, вони їм не підходять. Чому? Донбас повертається нам, ЛДНР має випарувати. Розумієте? Чи підходить це ЛДНР? Ну, звісно, їм, вона має випарувати. По ідеї, перша ЛДНР має бити кулаком перед Москвою, що це за документ, де нас нема. Ми не згадуємось, і нас нема. Але вони цього не роблять. Чому? Тому що Москва, так же, як і я, бачила 4 конфлікти, як вони робляться, і там були помилки в цих речах, на цих помилках всі грають. І якщо б це ЛДНР зараз сказало, їх би раз, ми на гачок, так не підходить документ навіть і так далі. А вони кивають головою, начебто, да, щось їх Москва за руку тягне на цей, на Мінський процес, хоча вони не учасники. Учасники є хто? Сторона Україна, друга сторона Росія, посередник ОБСЄ. Так. Москва просить інколи їх бути. Ну, добре, щось там, щоб вони були і так далі. Так що завдання Росії я ще не фіналізував, вибачте. Щоб ми відмовились від Мінська. Чому? Тому що якщо ми відмовляємось від Мінська, вони кажуть, ми ж 7 років казали, що Київ торпедує Мінські угоди. Угу. А нас за те, що ми не виконуємо вже 7 років санкцій. Значить що? Київ винний, з нас санкції знімаємо, ідемо далі. Значить, у нас тут ходять по ефірам, розказують, ця угода не підходить. А яка вам підходить? Ну, якась краща. А де ця краща угода? Цю кращу угоду Москва підпише? Да ні. Вона може підписати тільки гіршу угоду. Ось тому ми тут що? От, до речі, ви просто сказали про Москву, і є ще одна в мене цитата, напевно, де, ну, от її точно встигнемо прокоментувати, бо є ефір, є час, але ось вона, давайте її разом побачимо і почуємо, це друга вона, це якраз те, що казав Путін вже 7 лютого на зустрічі з Макроном, коли вони давали прес-конференцію спільну. Так от, возникли Мінські соглашення, підкріплені резолюцією Совета безпеки ООН. ООН так будуть виконувати чи ні? Це пряма мова Путіна. І отут момент, бачите, вони хапаються за Мінські угоди, які нібито підкріплені резолюцією ООН, але вона не... наскільки я пам'ятаю, в резолюції ООН написано «Щиро вітаємо». І якоїсь такої декларативної там риторики нема. Резолюція Ради безпеки ООН підтримує Мінські угоди, підтримує НАТО, підтримує ЄС, підтримує Генеральну асамблею. ООН всі підтримують. І всі говорять, що поки що це єдиний план. Поки що. А ми кажемо, ну слабенький він план, але є. Слабенький план, але є. В ситуації, коли ще війська під кордоном, краще вже біля цього плану крутитися, чим взагалі. Значить, наше завдання... Щоб оці всі, хто бігають по ефірам і говорять, що це не підходить, це зрада, значить їх вигнати звідти з ефірів. Тому що чи вони не розуміють ситуацію, чи шкодять Україні. Не розуміють або шкодять. Друге. Завдання Росії, те, щоб ми самі вийшли, ми не виконаємо. А ми виконуємо інше завдання. Ми кажемо, ось Путін сказав, що треба виконувати. Росія, так виконуйте. Раз ти сказав, виконуй. Де обмін? 7 років ми вас просимо обмін. Де припинення вогню? Ми вас 7 років просимо. Де КПВВ? Ми вже давно збудували, ви не можете відкрити і так далі. І все. І ми а потім ми кажемо Парижу і Берліну, слухайте, ну ми 7 років одне й те саме говоримо. Москва нікуди не спішить, бо це не їхня територія, а це наша територія. Нам кожен рік важливий. Давайте або виконуємо, або давайте щось думаємо. Щось робити. Да. Дякуємо вам за відповідь.